осінь у Тернополі видалась багатою на літературні прем'єри. Про дві із них я вам сьогодні розповім. Це дві дуже важливі книжки, адже присвячені вони подіям, які змусили хвилюватися та плакати всю країну. Перша із них – це книжка «Аеропорт». Запрошую на презентацію у Тернополі. Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись. Я один, відколи ти сказала ні. Прямо перед Панасом, спиной к нему стояли два бойца. Они прислушивались к отчетливым звукам, доносящимся с дальнего конца багажного отделения, над которым как раз и находились сепары, или спецназ ГРУ, или чеченские бандиты, кто их там разберет теперь. В абсолютной темноте ночи сверху на бетонный пол падали друг за другом какие-то массивные предметы. По звукам сначала мешок, потом что-то деревянное, увесистое, вроде ящик, потом опять мешки. Не могли же сепары с таким звуком десантироваться сверху, как пожарники по тревоге для последнего решающего штурма. Панас вытащил из разгрузки тепловизор и вгляделся в темноту. Зависла пауза, словно он увидел в зловещей тьме нечто такое, что просто не мог поверить своим глазам. Предметах, которые друг за другом падали сверху вниз, он сразу распознал ящик с монками, пятидесятками. Мон-50. Противопехотная мина страшного поражения. Затем мешки, видимо, тротил или селитра, вряд ли гексоген. Потом опять монки и так далее. Смертельная взрывчатка продолжала падать на пол багажного отделения в 30 метрах от них. Даже одной такой монки, учитывая плотность осколочного поражения на этом расстоянии, хватило бы, чтобы изрешетить носорога, подумал Панас. Сергій Лойко, військовий кореспондент і фотограф «Лос-Анджелес Таймс», висвітлював події у низці гарячих точок. І саме він став єдиним іноземним кореспондентом, який побував у Донецькому аеропорту та у жовтні 2014-го провів 4 дні з його захисниками. Результатом став роман «Аеропорт», як зазначив сам автор на презентації у Тернополі, книга про війну, якої не мало бути, і про героїв, які не хотіли помирати. А роман, він як би вимишлений. Герои вымышлены, позывные вымышлены. Он основан на 90% реальных фактах. И вот такие кирпичики фактов здоровенные, а между ними вот такой маленький цементик вымысла, чтобы все это связать вместе. Я не хотел никого обидеть из защитников аэропорта, потому что я всех не знал лично. Но книга построена не только на моих личных впечатлениях, на наблюдениях, на статьях и на дневниках, ну и на 43,5 часах интервью с киборгами, с военными с этой стороны, с так называемыми ополченцами с той стороны. И что особенно важно, у меня 12 часов интервью с теми, кто защищал аэропорт до последней секунды и выжил в этой мясорубке. Это не хроника, не документалистика, поймите. Это должны сделать ваши историки, ваши военные эксперты. Поэтому я отодвинулся в сторону и аэропорт назвал вымышленным именем. Для меня это символ, символ этой войны. Если сдача Крыма без боя была дном, то аэропорт, его защита показала всем, насколько украинцы сильны духом и как они готовы защищать свою родину. Хотя сначала казалось, что враг не встретит никакого сопротивления. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Панас, кстати, был единственным награжденным героем Украины. Высшие награды страны в аэропорту. Навыки взрывника ему в этом очень пригодились. Между Солигорском и Краматорском он один вручную в июле подорвал два сепарских или там, русских танка. Значит, из Солигорска выходила колонна сепаров. Два танка и две БЭХи, БМП.
Бэхи такие летят впереди, танки замыкают. В который раз на бис рассказывал Панас. Ему бы в театральное, часто думал Алексей. Но ничего, Папанов тоже был солдатом на войне. И Юрий Никулин, кстати, был. А писатель-сатирик Владимир Войнович вообще до Берлина дошел. Отец его близкого друга, известный литератор Бенедикт Сарнов, рассказывал им, как еще в советское время, когда Войновича высылали из страны, и он заполнял длиннющую анкету в немецком посольстве, там был вопрос, бывал ли Войнович ранее в ФРГ? Войнович написал, что да, мол, бывал. А следующий вопрос был такой, а каким видом транспорта вы путешествовали? Ну, он пишет, пешком. Ну, писателем с его усидчивостью Панасу стать не светит, а вот артистом-комиком вполне. Так вот, поставил Панас на шоссе две связки, по 5 противотанковых мин в каждой. Автор розповідає, все, що бачив в аеропорті, написав в своїх статтях в «Лос-Анджелес Таймс», а коли зрозумів, що назбиралося чимало вражень, які не підходять для газети, вирішив написати роман. Что касается фактов и всего, я вам уже сказал. Что касается языка героев, он абсолютно аутентичный. То есть я брал целые рассказы, как они мне рассказывали. Например, рассказ про выход из котла Иловайского, который вы услышите в этой главе. Я даже не придумал ничего. Просто слово в слово переписал, что мне рассказал человек, который был в этом аду. И все остальное. И речь этих героев я оставил такой, какой она есть, чтобы каждый из них... Ведь мы... Вы слышите голос по телефону кого-то, вы узнаете своего любимого, своего друга, там, достаточно одного слова. Так и здесь. Я хочу, чтобы, когда вы будете читать, если будете читать, чтобы вы слышали голос этих героев, у каждого свой, чтобы вы видели их лица. Не знаю, как это получилось, я надеюсь, вы увидите и услышите. Кругом дым, огонь от подбитых БМП, 10 метров до танка, 5. Панаса не видит в упор, он буквально вкатывает доску с минами за собой под танк. Сам отпрыгивает как можно дальше и лицом вниз, в грязь, руки на уши. Одновременно со взрывом. Его волной еще дальше сквозь кусты под горку кидает вверх ногами. Второй взрыв сильнее первого. БК, боекомплект пошел. Башню срывает волной и столбом огня. От команды мокрое место. Башня переворачивается в воздухе несколько раз. Пролетает у него над головой, как фанера над Парижем. Приземляется, ломая ветки на деревьях повыше Панаса. Сползает вниз. Он едва успевает увернуться. Проект, каже Сергій Лойко, некомерційний і заробляти на книзі автор не планує. Я потратил на эту поездку сейчас $200 на бензин, разбил машину своего друга, заплатил за гостиницу $300 и стратил на еду еще $200. И имею 4 гривны с книги. Поэтому заработать я на этой книге ничего не могу. Еще пара-тройка таких поездок, и я буду выступать в трусах. Это не проект, на котором зарабатывают. Поймите, я заработаю свои деньги в другом месте. Во всей Европе мир. Да что там говорить? Почти во всей Украине мир. В Киеве, в Одессе народ балдеет на пляжах. Пиво холодное подтягивает, в ус не дует. Бабы опять же, бикини и все такое. А здесь не до баб. Здесь два взрослых мужика посреди сухого поля носятся за навозными жуками, чтобы пообедать. Ну, извращенцы. Вот это и есть война. Поэтика, героика войны. Романтика. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ще однією важливою літературною подією у Тернополі стала презентація першої в Україні 3D-книги «Небесна сотня. Історія нескорених». Присвячена вона героям Євромайдану. Небесна сотня.
Перша 3D-книга про особистостей, які творили історію. Історію нескорених. Пройди цей шлях разом із ними. Книжка «Небесна сотня. Історія нескорених» – результат спільної роботи великої кількості молодих активістів. Ідея створення книги виникла ще у лютому минулого року. В першу чергу, основна мета даної книжки – це вшанувати ім'я героїв, які були родом з Тернопільщини, наших співвітчизників, наших, фактично це були герої моїх літ, старші на буквально 2-3 роки, які віддали своє життя за нашу країну, які боролися, які не боялися протистояти проти цього режиму. І основна мета була їх вшанувати, тому саме це видання даної книжки – це благодійний проект. Ми усі кошти з реалізації даної книжки направляємо на встановлення пам'ятника Героїв Небесної Сотні в місті Тернополі. Та ще частину направляємо для допомоги військовому зону АТО. Насправді ідея, є два початки даної книжки. Ідея зародилась була в мене. В мене трошки була інакша концепція спочатку, потім я знав, що є подібна ідея в одної дівчинки Ірини. Ми з нею вирішили об'єднати зусилля. І тоді ми думали, почали видавати дуже багато книг про Майдан. Ми хотіли видати чимось особливу книжку. Книжку, якою ти міг передати всі емоції, всі відчуття, які були на той час на Грушевського в Києві відбувалися. І ми вирішили зробити в концепції 3D-формату. Для України це є новим, бо подібних книжок повністю, цілком цілковитої книжки немає. Є деякі книжки, там дає одне зображення 3D і все. А так, щоб книжка була сама ціла фонова сторінка, подібних видань в Україні ще до нас не було. Тому ми хотіли, щоб саме от коли читач вдягає окуляри і бачить це відчуття, ці всі події, там всі самі активні такі рухи, які були під час Майдану, і щоб він пережив їх, відчув, як тоді було не солодко цим героям, тим людям, які тоді були, відстоювали їхнє і своє майбутнє. Книга написана про всіх героїв Небесної Сотні з Тернопільщини. Книга є унікальною, тому що вона є в форматі 3D. В наборі йдуть окуляри, і книгу потрібно читати спеціальним окулярами. Можна, звісно, і без них, але тоді не буде такого ефекту. Там вміщені історії про цих самих героїв з Тернопільщини, історії їхнього життя, зовсім прості, буденні історії, автобіографічні, з уст їхніх близьких, друзів, родичів, знайомих і будь-яких людей, з якими вони могли в процесі життя пересікнутися. Всі фотографії, які взяти, це Андрія Шевчука, який відвідував Майдан, всі авторські фотографії, і вони спеціальними програмами переводилися в ефект 3D, і картинка накладалася під текст. Я навіть не знаю, як так сталося, якось в процесі прийшла до когось, а може це колективно прийшла думка про те, що книга повинна бути в 3D-форматі, і від того моменту ми почали шукати, як це можна реалізувати. Кошти на реалізацію проекту знайшли завдяки меценатам, спонсорам та небайдужим. Цей процес, кажуть автори проекту, був одним з найскладніших. Це важко було працювати, тому що проект благодійний і потрібно було шукати кошти. Ми справді дуже старались, намагались. Найбільше, напевно, часу зайняв пошук волонтерів. Нам навіть доводилось проводити невеличке інтерв'ю, тому що ми розуміли, що книга повинна бути дуже особистою, персональною, наповнена емоційним контентом. Врешті-решт нам вдалося знайти таких людей, чому я нереально вдячна, тому що ці волонтери, як на мене, вони кращі за всі змогли передати ті емоції і взагалі те, що мало бути в цій книжці. Вона справді емоційно наповнена і вона викликає живі і непідробні почуття. Книжка вийшла тиражем в 1000 примірників. Вже від об'єму продажу ми будемо дивитися, чи є потреба в її додруковуванні. Перші 12 сторінок присвячені Революції Гідності загалом, а далі у книжці розповідають 6 історій, присвячених героям з Тернопільщини. Устиму Голоднюку, Назарію Войтовичу, Олександру Капіносу, Василю Мойсею, Ігорю Костенку та Тарасу Слободяну. Це перша 3D-книга в Україні. Наскільки я розумію, це дуже класно. Я купив книгу, бо хочу підтримати цей проект. Це насправді дуже важливо. Зрештою, я ніколи раніше не бачив 3D-книг, тільки 3D-фільми. В чому полягає її ще одна унікальність?
такою важливою та особливою була артерія цього разу. Дякую, що були з нами. Зустрінемось за тиждень.